Сьогодні у нас незвичайний буде огляд. Будемо розбирати набір повсякденний сухих продуктів Збройних сил України. А саме, у нас тут такий склад буде. Галети з борошна пшеничного першого сорту. Це в нас. Потім консерви. М'ясо рослинні, каша рисова з яловичиною, каша перелова з яловичиною, консерви м'ясні вищого гатунку, консерви м'ясні, паштети печінкові, мед натуральний, кава розчинна, чай чорний натуральний, цукор, серветки паперові і вологі. Ну, давайте будемо розбирати, чи справді цей набір відповідає найменування. Так. Це у нас виходить набір повсякденних сухих продуктів. Це у нас, мабуть, обід. А, обід. Так. Це у нас вечеря. Це в нас сніданок. То почнемо тоді сніданку і далі по розпорядку дня. Так, розбираємо сніданок. Також будемо проводити дегустацію цього сухого пайка. Так. Серветка гарна, паперова. Так, галети 50 грам. Ух, який цукор. Два цукри по 15 грам. Так, це в нас консерви м'ясні, каша перелова з говядиною, з яловичиною. О, добре те, що тут єврозамки, тобто не потрібно ножем відкривати. Інструкція, як відкривати. Так, ще одні галети. Волога серветка, окремо запакована. Так, це в нас кава. Розчинна кава. Натуральна, розчинна, порошкоподібна. І також до сніданку паштет печінковий з свинячим жиром. Вміст пакету сніданок відповідає дійсності, тому що було написано, заявлено. Так, тобто серветка паперова одна, серветка волога також є. Так, кава розчинна одна, один стік, два цукри. Хоча цукор написано, заявлено один, а поклали два. Ну нічого, це нормально. Так, меду натурального не заявлено і немає. Печінковий паштет є. Каша перлова з яловичиною є. І галети, дві пачки є. Ось, тобто, от такий от набір приходить. Що, приступимо до відкривання та дегустації. Відкривається не важко.
Так, от така каша перлова. Ну, звісно, її потрібно розігрівати. Скуштуємо, яка вона є. Ну, на смак звичайна каша з додаванням сюди тушкованого м'яса. Давайте подивимося, чи тут м'ясо є. Ну, чому? Як бачимо, шматочки м'яса є. Доволі таки невеликі, але нормальні, думаю. Так, будемо тепер відкривати паштет. Паштет також на євро відкривання, на євро замку. Також відкривається досить легко. Зараз спробуємо паштет з галетами. Як бачите, паштет нормальної консистенції. Зараз куштуємо, який він на смак. Запах звичайного печінкового паштету. Ну, паштет. Звичайний паштет печінковий. Відчувається присмак не тільки печінки. Ну, галети нормальні, не дуже тверді. Я думаю, для печінкового паштету це нормально буде. Ну, чай, каву пити не будемо. Тепер давайте відкриємо обід. Подивимося, що тут поклали на обід. Який раціон. Окрім того, що написано, заявлено на пакунку. Так. Знову паперова серветка. Знову вологі серветки. Так. І знову у нас каша. Сніданок туриста, яловичина. Консерви м'ясні. Ну, зараз розберемо, потім відкриємо, подивимося, яка там каша. Знову у нас галети. Дві пачки. Також знову дві пачки по 15 грам цукру. І чай. Чай запакований окремо. В окремо пакування. Ну, це добре. Так, більше в нас тут немає нічого. Так, зараз подивимося, чи все в нас заявленого найменування. Галети дві пачки є, консерви м'ясо рослинні є, консерва, знову перилова каша або гречана може бути. Зараз подивимося. М'ясні сніданки вищого гатунку. Так, паштет сюди не клали, правильно, мед немає, каву розчинної також не клали. Чай, пакетик чаю є, цукор 30 грам є, серветки сухі та
вологий є. Ну, давайте відкривати, дивитися, яка каша. Знову на єврозамку. Знову відкривається. Добре. Не важко. Так, зараз на запах доволі приємний запах. Це в нас м'ясний. Тут саме м'ясо. От такого плану м'ясо. Зараз куштуємо, яке воно на смак. М'ясо доволі ніжне, гарне на смак. Тут є трошки жиру, трохи. Ну а так, взагалі, скажу, то обід, то це буде нормальний. Галети і сніданку ще залишиться можуть, то можна їх використовувати і на обід. Ну, будемо зараз куштувати обід. Поснідали, пообідали, тепер переходимо до вечері. Так. Так, знову цукор. Дві упаковки по 15 грам. Серветка паперова. Чай. Знову галети. Дві упаковки. Також консерви м'яса рослинні. Каша рисова з яловичиною. Також під євро замком. Мед натуральний, квітковий. І такий він не зацукрився, він такий рідкий, в рідкому стані. Так, вологі серветки. І ще один мед. Також натуральний, квітковий. Так, зараз перевіримо, чи все є в наявності те, що написано. Так, галети дві пачки є. Консерва, каша рисова з яловичиною є. Мед натуральний, стікери, два стікери є. Чай чорний натуральний є. Цукор 2 по 15 є стікера. Серветки вологі, серветки паперові є. Ну, все найменування є. Зараз будемо куштувати кашу рисову з яловичиною. От такий вигляд має каша. Це жир зверху трошки. Давайте зараз спробуємо подивитися, що там всередині. От така каша. М'ясо тут, я так бачу, рівномірно розподілене по всій ємності. Ну, зараз будемо куштувати. На смак гарна, приємна, звичайна каша рисова. Так як кожен з нас може приготувати в себе вдома. Ну, от така от каша. М'ясо тут є. От такого плану каша. Що ж, шановні підписники каналу,
Цей сухпай ми сьогодні розібрали, зробили огляд. Тож підписуйтеся на канал, ставте лайки, ну, пишіть коментарі. І, як то кажуть, до наступних оглядів. Пишіть ваші побажання, що ви хочете бачити, чи це буде сухпай, чи це, можливо, щось інше буде. Чекаємо ваших коментарів та лайків. Всім на все добре. До нових зустрічей.